ЧС через відсутність кіловатів. Всі з фонариками, всі з фонариками. З ліхтариками і вдень, і вночі. Вони долають марафон у 14 поверхів. 10 кілограм мені на 10 етаж підняти больному чоловіку з больними ногами. Як це так? Чому за борги ЖЕКу перед обленерго розплачуються люди? Літом відключили, але зимою це було дуже страшно. Холодно, ні чаю не согріть, а діти маленькі. Обленерго навмання обирає, якому гуртожитку бути зі світлом, а якому ні. Часто жереб випадає не на користь добросовісних платників. Яку вони захотіли общежитие, то їх відключили. Я неоднократно обращався в обленерго, щоб розділили счета по кожному общежитию окремо. На електризовані стосунки. Херсонські підприємці втрачають прибутки через часті поламки та планові роботи на електромережах. Кожен день виключення світла – це недільна рентабельність роботи заведення. Сервіс по 10-бальній шкалі мінус 2 – це 100%. Я за услугу плачу, в ответ я не получаю на 100% виконаних робіт. Напруга навколо Херсонобленерго зростає. Многие предприниматели вынуждены бегать и решать свои вопросы с сотрудниками «Обленерго» вместо того, чтобы концентрироваться на развитии своего бизнеса, своей рентабельности. Телеканал «Херсон Плюс» з'ясує, чому монополіст провокує соціальні вибухи, чому «Обленерго» до лампочки співпраця з бізнесом і який вихід пропонують самі підприємці.